Пам'ятки архітектури – млини єврейських купців 18 століття. Вони були ідентичні. Один зберігся в первинному вигляді, інший перебудовували. Тут була то лазня, то кафе. Відколи будівлю продали приватному підприємцю, вона знову змінила вигляд, а впритул добудовано магазин. Місцевий житель Микола Холод каже, ця крамниця – улюблена в Меджибужі. Вона розташована тут так вигідно, гарно. Тут ходять навіть з інших районів Меджибужа і Трибухівки сюди ходять. Поспілкуватися з власником не вийшло. Його не було в магазині. І поки він не зателефонував телевізійній групі за номером, який ми лишили для контакту. У тому, що підприємець обіцяв реставрувати млини, повернути йому первинний вигляд, переконує Сергій Шпаковський, спеціаліст із охорони таких пам'яток та член міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС. Спілкувалися близько 5 разів. Ось, і під час обстеження, під час складання актів, і, ну, на жаль, він не розуміє, що це дійсно історичне надбання, йому попало в приватну власність. У селищній раді кажуть, впливу на цього приватного підприємця не мають. Споруду він придбав законно років 20 тому. Перебувати в приватній власності такі пам'ятки теж можуть за законом. Заступниця селищного голови пояснює, приватний бізнес Меджибужі розвивається кволо, тому кожну підприємницьку ініціативу влада вітає, каже Юлія Карбовська. Людей, які готові вкласти свої кошти зараз в такий складний час, не дуже багато. І ми дійсно боремося за всіх, хто хоче розвивати нашу територію. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець переконаний, селище приречене стати туристичним центром. Весь Меджибіж, все містечко має бути таким туристичним центром не тільки нашої області, не тільки України, а міжнародним. Та для втілення планів із розвитку туризму потрібна пристойна інфраструктура, каже директор заповідника. Бо ті 1200 туристів, які приїздять сюди на уікенд, не мають де жити і харчуватися. Приватний підприємець Андрій Дмитренко запевняє, радий був би розвивати своє селище та свій бізнес, але втрапив у халепу. У 2007 році чоловік зібрався будувати кафе поблизу колишнього гостинного двору або ж торгового ряду. На його ділянці оця споруда в документах звалася руїною. А в 2013-му виявилося, що руїна – це шмат торгового ряду, пам'ятка архітектури, яку треба охороняти, берегти і реставрувати. Що тепер робити, підприємцю не втямки. Андрій Дмитренко говорить, грошей на реставрацію наразі немає. А Свято-Троїцького кафедрального костелу 17 століття власника немає. Науковий співробітник заповідника Межибіж Віктор Вєтру переконаний, рештки костелу можна укріпити та зробити його безпечним для відвідувань туристів. Можна провести протиаварійні роботи, зробити його безпечним для відвідувачів. Кам'янчанка, представниця громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентина Магілат ділиться досвідом і каже, вихід є. Безхозні пам'ятки спочатку треба офіційно оформити, а потім можна продавати чи виділяти на ремонт гроші. Це має змінитися. Не можу поставити оцінки. Бездіяльність, ми винні всі у цій бездіяльності. І розробник стратегічного плану розвитку туризму в Меджибужі Олег Погорілець з однодумцями, і заступниця селищного голови Юлія Карбовська та спеціалісти селищної ради намагаються дійти згоди задля спільного результату. Ми тільки за те, щоб розвивався і туризм, і покращилась і інфраструктура. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.